Новим роком! Дайвери, бажаю вам в наступаючому новому році щастя, миру, злагоди, любові і повертайтесь скоріше додому всі ті, хто ще на війні. Вітаємо всіх дайверів України, всіх воїнів України з наступаючим новим роком від нашого клубу. І як і в тому році, бажаємо всім перемоги. Здоров'я всім бійцям на фронті. Чим можемо, допомагаємо всім, хто на фронті, трудовому теж трудових перемог. Вдалого наступу навесні і всього самого найкращого в новому році. Мені привітання з прийдешнім новим роком. А душевної рівноваги, стабільно високих доходів і здійснення чогось найсокровеннішого, найбажанішого. Ура! Доброго вечора, одноклубники. Вітаємо вас всіх з новим роком. Бажаємо вам миру, злагоди, щастя, здоров'я. Нових подорожей, нових вражень. З Новим роком! Клуб, всіх з наступаючим Новим годом і Рождеством Христовим, збычей мечт, исполнение желаний і надежд і мирного неба. І нову глубинку. Я бажаю 2024 році, щоб ми всі літали на самолітах на самі вишукані курорти нашого землі. З наступаючим Новим роком! І щоб здійснилось саме найзаповітніша мрія всіх. Вітаю всіх з прийдешніми святами та бажаю, щоб у вашому домі завжди був тільки мир, спокій, затишок, благополуччя та любов. Нехай цей рік нам принесе перемогу та всього самого найкращого в кожному. Зі святом! Все, з Новим годом! І в наступаючому году желаю всім їхати чуть далі, ніж в Київській області кар'єри і зустріти там багато окон. Чирс! Счастья, любови, окей? Ну что, дорогая команда, желаю с Новым годом. Желаю нам самых длинных, глубоких и самых ярких дайвингов. С Новым годом. Наша улюблена сімейка Dive to You. З Новим роком! І зустрінемося в Бориспілі. Вітаю клуб. З Новим роком, з Різдвом. Бажаю глибокого занурення тільки в позитив. Хай щастить. Вітаємо всіх з Новим роком. Бажаємо наступного року більше сімейного благополуччя, щастя та здоров'я. З Новим роком! Вітаю всіх з Різдвом і наступаючим новим роком. Кожному з вас бажаю мріяти, прагнути і найголовніше досягати. Вітаємо всіх наших однокубників з прийдешнім новим роком. Бажаємо, щоб в цьому році у всіх було щастя, побільше, натхнення на різні вчинки і справи. І обов'язково перемоги. Бажаємо мріяти і щоб мрії здійснювались. З наступаючим новим роком. Новим роком щастя, здоров'я та миру. Вітаю Вячеслав. Бажаю у 2024 році щастя, здоров'я і, звісно, наради. Мир, любові, злагоди. Ура! Наступаючими святами. Любі дайвери, я вам бажаю, щоб літаки швидше полетіли, хлопці повернулись додому, а ви швидше попливли. Всіх з наступаючим новим роком. Бажаю цьому році в першу чергу це мирне небо і якнайбільше яскравих вражень та яскравих подорожей. Всіх вітаю. Многое літо, здоров'я, процвітання, щастя, перемоги, миру над всім злом і до скорих зустрічей, ще десь 6 місяців, і будуть нас занурення. Здоров'я, удачі, благополуччя всім. Ну, звісно, міра в наступному году. Моряков є такою, як 7 футів під кілем. А у дайвера, мабуть, кількість погружень повинно рівнятися кількістю сплитів без декомпресійних приколів. Так що з наступаючим всіх праздників. Всім зі святами. Нехай у вашому домі буде мир та злагода. Нехай все свідчує ваші думки. Вітаємо вас. Зі святами. Всіх з прийдешнім новим роком. На жаль, він
нічого гарного для нас не обіцяє, але ми не втрачаємо надію, стараємось бути здоровими і працювати на нашу перемогу. Так, я також доєднуюсь до поздоровлень. Якось так стається, що кожного року ми бажаємо один одному, щоб прийдешній рік був кращий за попередній, але живемо насправді буремні часи. Я впевнена, що ми сильні, що ми все зможемо, що ми все витримаємо і ми переможемо, і в нас буде привід збиратися разом на нашій мирній землі. Ми вас вітаємо з наступаючим новим роком. І бажаємо перш за все перемоги. Нових занурень. І щоб наступний рік все ж таки дозволив нам побачити цих смугастих рибок. І дьогоня. І акулу-каракулу. Привіт, клуб! Привіт, дайверська спільнота! З новим роком! Всього найкращого! Бажаю вам здоров'я, щастя, близьким вашим дітям. Головне, щоб був мир. Мирного неба, здоров'я і всього найкращого. Любі співклубники, друзі, члени родини дайверської, вітаю вас зі всіми святами, наступаючим новим роком та бажаю, щоб в наступному році у нас було безліч мандрів, підводних подорожей, щоб нарешті